Інформаційний підсумок дня в ефірі «ЮА Вінниця». В студії працює Валерій Кузнєцов, сурдопереклад Марини Нікітіної. І сьогодні у випуску ви побачите. Після важкої хвороби померла вінничанка, уповноважена з питань прав людей з інвалідністю Раїса Панасюк. Інфекція кору шириться Вінниччиною. Лікарі закликають робити щеплення. У Вінниці працює 800 аварійних ліфтів. Чому їх досі не замінили, з'ясовували кореспонденти «ЮА Вінниця». Вінницькі танцівниці степу виступатимуть на чемпіонаті світу. Вчора після важкої хвороби відійшла у вічність Раїса Панасюк. Її всі знали як невтомного борця за права людей з інвалідністю. Раїса створила і протягом багатьох років очолювала громадську організацію «Гармонія» та Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Вона стала людиною року 2002 в номінації «Громадський діяч». За її ініціативи в місті запрацювала служба перевезення людей на візках. У 2017 році Кабінет міністрів призначив Раїсу Панасюк урядовим уповноваженим з питань прав осіб з інвалідністю. Того ж року президент нагородив її відзнакою «Заслужений працівник соціальної сфери». Також отримала звання «Почесний громадянин Вінниці». Я в цьому місті, я можу все. Дякую кожному з вас за ваші посмішки, за вашу любов. Я вас дуже люблю. Дякую вам за це визнання. Я щаслива. Останнім часом Раїса боролась з онкологічною хворобою, перенесла декілька операцій. Лікарям не вдалося врятувати її життя. Прощання відбудеться завтра о 14-й у будинку офіцерів. У Вінниці 19 вересня оголошений Днем жалоби. Автопригода зі смертельними наслідками на Вінниччині. Аварія сталася в селі Копіївка Тульчинського району. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції. Слідчі встановили, водій автомобіля МАН не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Загинула 49-річна пасажирка вантажівки. Наразі відкрито кримінальне провадження. Водій вантажного автомобіля доправлений до лікарні. За останній тиждень на кір захворіло 440 українців, 187 дорослих та 253 дитини. Такі дані оприлюднило сьогодні Міністерство охорони здоров'я. Найбільше випадків спалаху цієї інфекції зафіксовано у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Одеській областях. Також у міністерстві повідомляють, що від ускладнень з початку цього року померло 13 людей. На Вінниччині виявлено 1280 випадків цієї хвороби, більше половини інфікованих – діти. Кір – це вірусне захворювання, від якого не існує ліків. Єдиним способом уберегтись лікарі називають вакцинацію. Тому медики закликають людей приходити до центрів первинної медико-санітарної допомоги і робити щеплення. На сьогоднішній день у місті Вінниці є достатньо вакцин, всіх вакцин для того, щоб зробити дітям щеплення. Щодо окремих вакцин, в частності не тільки вакцин, а захворювань, у нас збільшилася захворюваність на кір, і ми сьогодні робимо дане щеплення, проводяться. Я хочу зауважити, що враховуючи те, що розпочався навчальний процес у школах, і сьогодні ми маємо, діти пішли в школах, і я би дуже закликала батьків, щоб вони приходили щеплюватися в центр первинної медико-санітарної допомоги, де в нас є достатні вакцини, де вакцина вся сертифікована, де вакцина, яка дотримується з температурним режимом, дотримується. Тому я би хотіла просити батьків не тільки учнів шкіл, а всіх батьків міста, які не дощепили дітей, треба дощепити дітей. Спочатку навчального року у Шаргородському районі зафіксовано два спалахи кору. В одній зі шкіл районного центру захворіло 15 учнів, у Лозівській – 13, більшість з них навчалися в одному класі. На карантин заклади не закривають. За словами начальниці відділу лікувально-профілактичної допомоги дитячому населенню Тетяни Бондаренко, 99% хворих були не щеплені.
летальних випадків і важких випадків з важкими ускладненнями, які на даний час загрожують життю дітей, немає, оскільки були діти вчасно оглянуті медичними працівниками. Було 4 дитини було госпіталізовано в стаціонар Шаргородської ЦРЛ, де надавалась допомога медична. Інші діти з середнього ступеню важкості. І вони лікувались вдома в амбулаторних умовах. Вакцина від курі, паротиту і краснухи. Сьогодні ми маємо більше 25 тисяч доз, які можуть бути використані для вакцинації не тільки дитячого контингенту населення, а й дорослих. Маємо 41 тисячу вакцин від профілактики гемофільної інфекції. Від кашлюка, дифтерії, пракцю маємо достатню кількість вакцин. Вакцина проти гепатиту Б – це 72 тисячі. Більше 12 тисяч вимушених зупинок ліфтів зафіксовано у Вінниці протягом минулого року. Близько 60% з технічних причин. Із 1600 ліфтів, що нині експлуатуються в місті, більше половини вже відпрацювали свій термін і знаходяться в аварійному стані. Чи безпечні старі підйомники для людей і скільки коштує їх замінити, з'ясовувала Ольга Орел. Ось цей будинок по вулиці Верхарна, 70, зведений 43 роки тому. Два з чотирьох ліфтів, які тут встановлені, нещодавно замінили. Як працювали старі, пожильці і досі не забули. Сюди біжали і думаєш, що з 8-го етажа доїдеш, не доїдеш, то як-то було не очі, що було ще. У мене дитина їхала, я сам переживав, тому що просто йде ліфт і таке відчуття, що просто він підв'язаний на мотузки, знаєте, калатається в шахті ліфта. Ліфти у своєму будинку, що по вулиці Верхарній, 70, люди замінили практично одразу після того, як створили ОСББ. За рахунок фінансування з міською радою – 70 на 30%. Ліфт – це безпека, тому у нас це було на першому місці. У першу чергу ліфти, а далі дах. Криша. Капітальний ремонт одного із ліфтів у цьому будинку обійшовся в 120 тисяч гривень. 38 з них заплатили мешканці. Заміна купе кабіни, кнопок виклику. Ви бачите, які і встановлена диспетчеризація, безпровідна диспетчеризація, прилади безпеки, плюс в машинному приміщенні ремонт зроблений. А це вже будинок по вулиці Стеценка, 35. Тут встановили новий ліфт. Виробник – білоруська компанія. Є і електронне табло, і кнопки виклику поверхів зі шрифтом Брайля для незрячих. Нова станція управління. Це частотні, які носять на мікросхемах, мікропроцесорах, нові, акуратна, компактна станція, яка обслуговується, ви бачите, на одній основній платі всі ті грилюшки і то все, яке в релейній станції управління. В капітально відремонтованих та нових ліфтах наразі встановлюють диспетчерський зв'язок. Аварійна служба ліфтів. Київська, 12, перший під'їзд. Це працюють механіки. Хорошо. Дзвінки від тих, хто застряг у ліфті, потрапляють до диспетчера Олени Богатько. За зміну вона приймає від 15 до півсотні викликів. Якщо раптом людина застряла в ліфті, так? Вона виходить на зв'язок до мене. Я з нею спілкуюся, заспокоюю, щоб не переживали. І якщо двері закриті, все в порядку, я перезапускаю ліфт, виключаю дистанційно, потім включаю його, ліфт перезапустився і поїхав. Якщо це можливо, якщо не можливо, я висилаю машину і лежу механіки. Такою системою зв'язку обладнано до 200 вінницьких ліфтів. За 2017 рік в місті капітально відремонтовано більше сотні дрототягів, 8 замінено на нові. Цьогоріч встановлено 10, капітально відремонтовано – до 40. Втім, цього недостатньо, кажуть на підприємстві «Вінниця-міськліфт». Викручуються поточними ремонтами. На тих ліфтах, де 25 років пройшло, а вони обов'язково попадають під обстеження, виконуються поточні ремонти для того, щоб ліфт, так сказати, не зупиняти, а дати можливість мешканцям ним користуватися. Наразі капітальний ремонт ліфта коштує від сотні тисяч гривень. Вартість нового – близько півмільйона. Гарантійний термін експлуатації відремонтованого – 4-6 років, нового – 25. Втім, сьогодні, аби отримати капітально відремонтований ліфт, навіть за рахунок співфінансування ОСББ та міської ради, треба ставати в чергу.
У нас зараз гроші є, готові ремонтувати, а у міста нема цих 70%. У нас 30 є. Однак нині, запевняє керівник підприємства Анатолій Уздемір, всі ліфти у технічно задовільному стані і безпечні для людей. Ольга Орел, Олександр Базюк, новини. Скло розписане золотом та інкрустоване камінням Сваровські. Вінницька художниця Лілія Задоянчук представила персональну виставку під назвою «Тропіки». Свої картини мисткиня малює фарбами та емалями на склі. В чому унікальність такої художньої технології, розповість Вікторія Гетьман. Живопис на склі. У Вінниці свої роботи презентувала художниця Лілія Задоянчук. Каже, подібна техніка поширена в Європі. Втім, саме її картини аналогів в Україні не мають. Тема виставки – тропіки. Мене так захопила взагалі азіатська тема, тема тропіків, тварин. І це мене дуже надихає, бо це природа, дика природа, вона надзвичайно красива, і мені хотілося показати ось якісь моменти характеру цих тварин, оту красу. Особливість техніки розпису на склі полягає в нанесенні фарби зі зворотнього боку картини. Художниця каже, починаючи роботу, повинна уявляти кінцевий результат, до того ж у дзеркальному відображенні. Так малюю, перевертаю, дивлюсь, малюю, перевертаю, дивлюсь, ще іноді ось так. Важко, бо якщо якась помилка, то прийдеться все стерти, щоб, бо інакше ніяк. Але я вже так приловчилась, то майже не стараю. Це перша художниця, яка, в принципі, якраз таку авторську техніку зробила. Це її авторська повністю. Я думаю, що, можливо, щось є подібне, але трошки інше. Тому що скло, воно багатогранне. І є моліроване скло, так називаємо. Але це трошки інша плавка йде і інший, колір цього скла і склад інший. Можливо, десь щось перегукується, але ось саме це ми зустрічаємо вперше. На одну картину художниця витрачає місяць часу. На скло малюнок наноситься спеціальними фарбами та емалями. Також у своїх картинах Лілія Задоянчук використовує позолоту та дорогоцінне каміння. Випадково завітала в галерею і вражена сьогоднішньою виставкою, тому що картини такі якісь незвичні, навіть декілька вже собі придивилися, дуже цікаві, взагалі автор просто вражає роботами. Навіть одну картину дуже навіть сподобалася, в вигляді медуз, там круто-круто дуже. Ти заходиш, а в тебе просто очі розбігаються, тому що дуже великий асортимент картин, і дійсно ти дивишся, і ти поринаєш оцей світ, світ казок, все в камнях Сваровського, все в ефекті 3D, іде вражає, дійсно, всі картини наповнені таким позитивом, такою гарною енергією. Загалом в експозиції представлено 15 робіт. У регіональному центрі сучасного мистецтва у Вінниці виставка триватиме до 15 жовтня. Вікторія Гетьман, Олександр Базюк, новини. Вінницькі степістки Яна Лісова та Євгенія Дудник та Насюк вибороли першість на українських змаганнях зі степу і вже наприкінці листопада поїдуть до Німеччини на чемпіонат світу. Як вінничанки тренуються, які розинки готують для глядачів, розкаже Руслана Ткачук. Вистукувати шлях до перемоги дівчата почали з дитинства. Ми брали участь, перш за все, в всеукраїнських змаганнях десь з 2014 року. І майже завжди ми брали золото в категорії тріо. І в категорії соло я привозила і золото, і срібло, і бронзу. Тобто на всесвітні змагання попадають ті, хто зайняли перше, друге і третє місця. Ми ще ні разу не вилітали нижче третього місця, тому майже кожен рік, з 2014 року, ми попадали на всесвітні змагання. Ті, що пишуть музику ногами, саме так кажуть про колектив вінницьких степісток Flame Tap. Усе почалося із чемпіонату України зі степу, котрий нещодавно проходив в Одесі, де дівчата вибороли першість. Однак вже зовсім скоро, в кінці листопада, вінницькі степістки дадуть лиха за каблуком на чемпіонаті в Німеччині. Туди приїжджають світові зірки степу.
це люди, які розуміються. Тобто вони чують ритми, вони розуміють, що це не просто танець, це ще музика. Ми її робимо своїми ногами. Тому ми саме в цьому чемпіонаті приймаємо участь. До підготовки до чемпіонату України, кажуть дівчата, підійшли креативно. Хоча ми дуже різні за своїми характерами, але ми хотіли єднання в номері. І саме під цю музику, під «Даху браху», вона підійшла нам емоційно. Ми зійшлися в цьому танці, ми його відчуваємо дуже добре разом, тому під неї. Це українська музика. Ми хочемо продвигати і український стиль в степі. Чим вражатимуть німецьку публіку цієї зими, танцівниці вже знають. І кожну вільну хвилину присвячують тренуванням. Нині збирають гроші для поїздки. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини. На сьогодні це все. Стежте за новинами на UA Вінниця. Я ж дякую, що дивились.